Війська Російської Федерації за 48 годин можуть знищити оборону українських сил завдяки керованим авіабомбам. Принаймні, про це сьогодні повідомляє видання Forbes. Мовляв, у битві за Авдіївку окупанти активно використовували плануючі бомби, стираючи місто у бетонну крихту. Це дозволило ворогу після 4 місяців штурмів з великими втратами таки змусити українську 110-ту механізовану бригаду відступити на захід. Тож, як пише видання Forbes, нині варто очікувати, що ворог повторить цю тактику і на інших ділянках фронту. Та чи дійсно це можливо? Про це ми будемо говорити далі. Зараз лише хочу зауважити, що дуже сильно зараз просто, знаєте, підгорає у пропагандистів. У них просто, знаєте, ейфорія від того, що відбувається на фронті. Зокрема, вони продовжують у своїх ефірах смакувати, я б сказала, всі деталі операції в Авдіївці. Зокрема, хизуються тим, як їм вже ж вдалося таки захопити Авдіївку. Звісно, знову ж таки традиційно, як завжди, спотворюючи факти. І знаєте, найбридкіше і найцинніше те, що вони не просто розповідають про те, як їм вдалося захопити Авдіївку, а вони зараз навіть показують такі, знаєте, пропагандистські ролики, які знімають зараз у зруйнованій та знищеній Авдіївці, буквально на руїнах та кістках. Вони показують місцевих, які начебто чекали на росіян. І ось вони їх дочекалися. І зараз ці місцеві на цих відео, в цих роликах, які знімають там військові кореспонденти розповідають про те, як сильно вони чекали на Росію. І це, знаєте, зараз має дуже такий вже величезний навіть резонанс на болотах у соціальних мережах, зокрема різних телеграм-пабліків, де публікуються ці ролики. Росіяни знову ж таки підтримують СВО і вони пишуть про те, що дійсно вони зараз дуже радіють тому, що вдалося їм захопити Авдіївку і вони не зупиняються і просять свої військові сили, тобто армію недовояк, яка знищує Україну та стирає з обличчя землі, просуватися далі, захоплювати нові території і нарешті все ж таки, як казав Путін, захопити повністю всю Луганську, Донецьку область і навіть на цьому не зупинятися.